Слава Україні, її гідним мешканцям і відважним захисникам. Ситуація в операційній зоні на Миколаївсько-Херсонському напрямку складна, але контрольована. Противник продовжує ведення бойових дій в контрбатарейній тактиці на рубежах оборони. Гелікоптером нанесено удар по наших позиціях, але під нашим вогнем у відповідь К-52 хутко ретирувався. Протягом доби ворог також здійснив 3 ракетних удари по південним регіонам. Масований ракетний удар 7 ракет типу «Онікс» стався по Миколаєву, вражено виробничу та соціальну інфраструктуру міста. Внаслідок влучань в кількох районах обласного центру виникли пожежі. Горіла суха трава та ємності з соняшниковою олією. Масштабну пожежу на площі понад 300 квадратних метрів ліквідовано. За уточненими даними загинула одна та поранена 2 цивільні особи. Двічі ворог атакував і Одещину. Обидві ракети знищені над морем підрозділами протиповітряної оборони. Триває військова операція з ураженням сил та засобів противника на острові Зміїному. Зафіксовано влучання у ще один зенітний ракетно-гарматний комплекс «Панцер-С-1». В цілому за добу в ході виконання ракетно-артилерійськими підрозділами вогневих завдань в нашій операційній зоні забезпечено виключення з лав ворожої армії 20 рашистів, виведено з ладу безповоротно самохідну гаубицю 100С, 23-мм зенітну установку, тягач, 4 одиниці автомобільної техніки та 2 склади боєприпасів на Херсонщині. Остаточні ворожі втрати дорозвідуються. Корабельне угрупування ворожого флоту наразі складає 5 ракетних та 3 великих десантних кораблі. Посилення шторму змусило провести певну рокировку сил, але суті завдання і сили загрози це не міняє. Також підвищується вірогідність безконтрольного руху морських мін, зокрема у напрямку узбережжя. Ворожа пропаганда продовжує інформаційні вкиди про осередки нацизму в будинках культури, театрах та освітніх установах Одещини. Не поступайтеся інформаційним атакам, не нехтуйте заходами безпеки, дотримуйтесь алгоритму і правил дій при повітряній тривозі, не піддавайтеся паніці, будьте пильними і свідомими. Про підозрілі предмети, людей чи дії повідомляйте компетентні органи. Про дії наших сил оборони не поширюйте інформацію, аби не нашкодити. Пам'ятайте, справжні ж захисники боронять Україну не заради слави, а заради майбутнього. Наша сила в єдності. Все буде Україна.